Сьогодні минув шостий день пошуків зниклого безвісті 88-річного мукачівця Миколи Телінгера. Як повідомила його дружина працівникам поліції, 9 грудня близько 20:00 чоловік вийшов на прогулянку зі своїм собакою поблизу парку Кузьманка, але додому так і не повернувся. 9 грудня пізно ввечері, близько 22:50, до поліції Мукачева надійшло повідомлення про зникнення літнього чоловіка. Це Телінгер Миколи, 1932 року народження. Заявниця повідомила, що чоловік близько 8:00 вечора з собакою вийшов гуляти і додому не повернувся. На пошуки чоловіка були одразу задіяні поліцейські Мукачівського відділу поліції. Орієнтування було розіслано у всі райвідділи. Міські відділи по території області. Вже наступного дня до пошуків долучилися й небайдужі жителі міста, зокрема пані Олена. Жінка розповідає, проживає недалеко від будинку пана Миколи, тож про його зникнення дізналася однією із перших. І припускає, що дідусь пішов на прогулянку значно раніше, ніж розповідає його дружина. Це підтверджують дані свідків. Ми думаємо, що гуляти він пішов значно раніше, десь о 5 годині, тому що його бачили. Бачили біля якоря, співробітники якоря. Жінка його за станом, напевно, здоров'я і віку спала до 10 години вечора, тому вона не може нічого конкретно сказати. Він пішов гуляти з собакою без поводка, тому, думаю, собака просто втекла, її погнали собаки кудись. Пані Олена розповідає, дідусь страждав від часткової втрати пам'яті, тому сам далеко від дому ніколи не відходив, гуляв тільки на території парку Кузьменка. Однак свідки переконують, у день зникнення бачили чоловіка далеко від цього місця. О 21:20 його бачили, 21:20, 21:30 його бачили навпроти стадіону, він дивився через клітку на футболістів. Тобто його бачили ввечері. О 23, з 23 до 23:30 приблизно того ж вечора, 9 числа, його бачили ще на Грушевського 18 жінка. Він йшов трошки потеряний, як вона говорила. Тобто поліція про це проінформована, вони ведуть також слідчі дії. В соцмережах деякі мукачівці почали переконувати, бачили дідуся і в мікрорайонах Паланок та Підгоріно. Мовляв, він навіть питав, як знайти дорогу до центру міста. Та у такі версії пані Олена каже, вірити складно. Справа в тому, що дідусь дуже повільно рухався і долати такі дистанції навряд міг. Проте собаку пана Миколи якраз в одному із цих мікрорайонів завдяки небайдужим знайти вдалося. 10-го вечором мені сообщив таксіст з Підгорян. За переїздом знайшли, тобто бачили собачку, яка бігала цілий день 10-го вже там. Тобто вона вже, напевно, зночі не була з ним. І ми собаку знайшли, ми тільки 11-го, десь 11-й ранку мені ще раз зателефонували, але це було вже в районі Свято-Михайлівського собору у Підгорянах також. Собака вже вдома, а Мікі бачення немає. За два дні після зникнення допомогу у пошуках запропонували й кінологи. До фахівців із службовими собаками долучилися й вихованці кінологічної школи. Для оперативної роботи пошуковці розбились на 4 групи і 2 рази обійшли всю територію, де міг бути зниклий. Однак собакам так і не вдалося вийти на слід. Поиск ми почали в 9 утра. Нас собралась группа из 6 человек и 4 поисковых собак. То есть 2 собаки, которые непосредственно работают по поиску человека. Среди этих 6 людей было 2 моих воспитанника. Это ученики группы «Юный кинолог» кинологической школы «Замковая стража» Петах Юлиан и Вереш Вадим со своими собачками. Также был наш руководитель Яров Чоба, который был инициатором этих поисковых работ. Поиски продолжались около 5 часов. Была обработана территория от парка Кузьменка, то есть где непосредственно проживал без вести пропавший, до Кольчинского моста. Сначала мы решили прочесать левую сторону дамбы достаточно так близко один от другого и со своими собаками, и с дорослыми, чтобы, может, наши собаки среагируют на какое-то движение, или на какое-то момент. Ну, на жаль, нічого не знайшли. Ми прийшли до транспортного моста Кольчина. Потім ми вирішили вернутися по правій стороні дамби. Там маленько ми розширили зону поїзду до залізної дорожнього полотна.
обшукали, обійшли все. Ну, на жаль, наші старання там ніякого позитивного результату не принесли. Кінологи переконують, службові собаки, зокрема вівчарка Арон, яка була задіяна в пошуках, мають великий досвід подібних робіт. Цього разу їм не вдалося вийти на слід зниклого через цілий ряд негативних факторів. К сожалению, ні погода, ні любые другие условия не были на нашей стороне, так как, во-первых, давность происшествия была довольно-таки большая, так как нам сообщили, уже с тех пор прошло почти двое суток. Также дождь был. Это тоже достаточно плохо, негативно сказывается на поисковые работы. Мы с моей собакой, которая специализируется по поиску человека, у нас были вещи пропавшего. Мы попытались сделать поиск запахового следа, но, к сожалению, опять же, у нас не было положительных результатов в связи с условиями. Родичі, знайомі та просто небайдужі вже шостий день не припиняють пошуків зниклого 88-річного Миколи Телінгера. Разом із працівниками поліції було оглянуто території всіх парків, під'їздів, прибудинкових територій та береги річки міста Мукачева. Правоохоронці вивчили матеріали з камер відеоспостереження, однак з'ясувати, куди міг зникнути дідусь, так і не вдалося. На момент зникнення чоловіка він був одягнений в спортивний одяг, темні штани, куртку та спортивну шапку. Наразі поліція звертається до усіх громадян, мешканців міста, яким відома будь-яка інформація з приводу зниклого чоловіка або знають обставини, за яких він зник, звернутися до поліції або за телефоном 102.